Всім доброго дня, мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Достав свою, можна сказати, колекцію, свої інкубатори, які мене цього року і того року дуже виручали. На того року у мене був лише один інкубатор, Теплуша Євро, Теплуша Люкс 72. А цього року я придбав ще два інкубатори комплектації Євро 88 ТАП та ПРО. Дуже багато бачу коментарів в Фейсбуці та в інших ресурсах групних, в групах Вайбері, де можна купити інкубатор Теплуша Євро 88 комплектації ПРО, тому що це найдосконаліша, можна сказати, найпопулярніша модель цього року та й того року теж. Я хочу розповісти, де я купляю, де я замовляв, де я собі підбирав, де я обирав. Я всі інкубатори замовляв на сайті Teplusha.in.ua. Це офіційний сайт виробника, там можна собі підібрати будь-який інкубатор на ваш гаманець, на ваш смак, на ваші потреби, з автоповоротом, з ручним поворотом, з, скажіть мені, з підключенням до акумулятора від 220, комбіновані, ну, будь-яка модель там є. Є більш давні моделі, є більш сучасні, нові моделі, в різному кольорі, в різні, можна сказати, як сировині, тому що, наприклад, Теплуша Євро 88 в комплектації ТАП і ПРО, вони, ну, зовні вони дуже схожі, вони, можна сказати, ну, зовні однакові, бо це одна і та сама модель, але вони дуже відрізняються і в своїх показниках, і в кольорі, і в сировині. На сайті можна підібрати собі якісь додаткові матеріали, наприклад, овоскоп можна собі придбати, можна там і кормушки, навіть поїлки, є брудер для курчат, яслі називається, ну, якраз виглядає так само, як Теплуша Люкс 72, але вже без цих внутрішностей, чисто там під вигріванням маленьких курчаток, які тільки вилізли, розраховано, я вже не пам'ятаю, ну, до 100, напевно, голів чи що, ну, там, ну, недовго їх там тримати, звісно, ну, щоб якраз добре їх вигріти, щоб не носити з тими коробками, з тим всім, ну, дуже зручно. Заходив я зараз до них на сайт, в них в наявності є, ну, майже всі інкубатори, тому я гадаю, що зараз, ну, самий чудовий час для того, щоб придбати собі інкубатор. Тому що зі свого досвіду хочу сказати, що коли на своє сезон, а це в нас сезон зазвичай лютий, ну, в кого ж січень починається, лютий, березень, квітень, ну, ще й травень теж сезон, а хтось і в червні ще інкубує, то, так, в червні, ще все літо можна інкубувати, ну, як, для себе. То, як зазвичай в лютому, в березні, дуже важко натрапити, щоб інкубатори були в наявності, тому що їх дуже попит зростає, їх дуже розгрібають. Наприклад, я хотів собі був купити Євро 88 Pro одразу, але його не було в наявності, я собі замовив ТАП. Ну, я теж це не шокодую, але мені була потреба, і я замовив собі ще потім і ПРО, коли він з'явився вже на сайті. Ну, і теж він з'явився, знову пропав, тому що їх розбирають. Він його не встигають виробляти, тому що, ну, дійсно дуже чудова модель. Він дуже зручний, навіть зі свого кольору, якщо навіть обрати. Він виглядає як новий. Навіть зовні, бачите, ніяких не ні потьоків, нічого. В прибиранні, ну, це взагалі, ну, чудо. Всередині він пластиковий, там нічого такого нема, все миється, все прибирається. Ну, зараз вам покажу. Ну, це в мене вже позакидав з прошлої інкубації. Все чистеньке, бачите, це вже пройшло, він скільки я в ньому не інкубав, ну, вже більше півроку. Все чистеньке, все гарненьке, все собі прибралось, промилось, ну, чудово. Це новітні лотки чорні, які вміщають більше яєць, ніж можна в нього розмістити. З автоповоротами мається на увазі. Бо в наборі йдуть ще стандартні жовті лотки, які вміщуються 60 курячих яєць, а в ці лотки можна розмістити 78. Ну, на мій погляд, це дуже чудово, дуже вмістовно. Враховуючи з тими пересилками, якщо ви купуєте яйці, замовляєте, то там десь потряслось, там десь неопліт, а якщо це ще потрапили на якісного продавця яєць, то взагалі дуже маленький відсоток вилупу. Тому треба закладати якомога більше, а там вже розбиратися з тими курчатами, скільки вилізе, і слава Богу. Тому що, ну, таке життя зараз, на жаль. І так, це все, що я вам хотів сказати. Я інкубатори замовляю на офіційному сайті. Якщо ви вбиваєте в поиску в Google Теплуша, інкубатори Теплуша, вам видають багато ресурсів. Там теж можна замовляти, це представники є, є всякі, як перекупщики, не знаю.
Ну, але я для себе обрав, я купляю на офіційному сайті. Ну, мені так сподобалось. Я завбив офіційний сайт, там завжди можуть проконсультувати по телефону. Якщо виникли якісь питання, вони допоможуть. Ну, як мені допомагали, то порадили мені ці лотки, коли я купляв теплушу Євро-78 ТАП, бо вони в комплектації не йшли ці новітні лотки, де влазить 78 курячих яєць. То вони мені порадили їх придбати окремо, я їх придбав і взагалі не пошкодував. Дуже чудові лотки, мені дуже сподобалося, я інкубував. Якщо там щось, не дай Бог, десь у вас трапилось, впав інкубатор, чи якісь дроти там ви десь дьорнули, перерізали, дитина щось, бо недавно читав в коментарях, там жіночка пише, що на інкубатор впала дитина, чи кинула дитина, один раз там щось пластик помняло, то вони там щось заклеїли, підлатали, нічого. А другий раз теж щось не догляділо ту дитину. Тож щось зробила з тим інкубатором, хоч і провода відірвала, і все. Казали, ну все, що мені викидати, то інкубатор. Їй порадили звернутися до офіційного представника на сайті Теплуша, через сайт Теплуша. Там можна придбати провода, можна придбати так само ці крокодільчики, які під'єднуються до акумулятора. Все можна замінити, якщо у вас щось, не дай Бог, вийшло з ладу, водою заляли десь там щось, ну, все буває. Тому дуже зручно. Так що такі справи. Скоро вже сезон інкубації, тому треба готуватися заздалегідь. Ну, це на мій погляд. Ось на моєму прикладі можна вирішити, який інкубатор можна придбати. Мені подобається, я дуже радію кожному з цих інкубаторів, тому що кожен дуже чудовий по-своєму. Якщо брати теплушу Люк-72, цей інкубатор чудовий по своїх характеристиках, трошки інакша система інкубації. Ну він взагалі в мене ламповий навіть. Якщо брати ті інкубатори, вони тенові, цей ламповий. Ну я брав собі ламповий, зраховуючи того, що для мене теновий це було щось таке невідоме, я не знав, як з цим жити і як з ним боротися. Тому вирішив, що ламповий візьму, то якщо що, то можна лампу поміняти, перегрітися. А виявляється, що теновий ще набагато простіше. Нічого там не світить. Нічого тим яйцям не мішає, а те, якщо вдруг, не дай Бог, щось з ним робиться, можна його замінити, легко виявляється. Ну, інкубатори чудові, на мій погляд. Тому, якщо обрати, який інкубатор би зараз я замовив би собі Теплуша Євро-78 комплектації Pro. Тому що він мені сподобався дуже. Мені сподобалось все в ньому.